Отак ми приїхали. Сьогодні була дуже лайтова дорога. Отак у нас забиті диски. Тут майже приїхали багато кілометражу, десь на швидкості сотні. Так ми бачимо, який там рівень болота, до куди ми залазили. Зараз льодовкою нагрібали. Машина вогонь, риє. Ні разу не стали, людей дергали, тягали. Бетери застряли, ми, типу, взагалі без проблем. Так що ще раз всім дякую за машинку. Машина вогонь. Це колеса, які тут є. Тут дехто мене питався стосовно коліс. Десь якісь дерева вам назбирали теж, щоб нас подивитися треба, щоб не спускало, не травило звідси. Отакий у нас протектор. Може бути це наварка, не знаю. Глибина протектора, ну така от, невелика, типу. Але є, гребе, реве. Так що все супер. Коротше, ми зараз на штаб. Там туди-сюди переговоримо. На, зразу на мийку. І, коротше, і додому їсти, митись, бритись, відпочивати.